Напівреконструкція. Майже 22 мільйони гривень перерахували з обласного бюджету «Стройінвесту» на відновлення Свято-Васильівської опорної школи Солонянського району. У ній навчаються 300 дітей із 7 сусідніх сіл. Роботи розпочали влітку 2018 року, а вже за рік одразу після виборів президента будівельники все кинули та пішли. У підсумку, у дітей тепер немає де займатися спортом в теплу пору року, а школа залишилась без огорожі та з дивним фасадом. Зі Свято-Васильівки повернулася моя колега Любов Бурлакова. Новий яскравий фасад, що мав стати візитівкою Свято-Васильівської школи, наступного ж року пішов плямами та почав сипатись. У нас проблеми з самого початку з фасадом були. По-перше, що вони різнокольорові у нас, ви бачите, да, в різних п'ятнах. По-друге, отут зразу почалися тріщини. І потім з цих тріщин ось так відгиналася плиточка, і вітром задувало, і вона нищилася. Чому біле? Тому що було плохо прогрунтоване і покрашене, і не було підкольоровано в один цвіт. Про якість будівельних робіт каже й те, що взимку вітром унесло два нових піддашки. Треба було закріпити і, як завжди, ставиться торцева планка, яка там не дає, щоб туди вітер піддувався. Недокінчена робота, да. Але найбільший біль директорки – стадіон. За 4 мільйони гривень, що «Стройінвест» вже отримав з обласного бюджету, тут розрівняли землю, розстелили підложку та насипали щебень. На цьому будівельний ентузіазм завершився. У мене є два фізруки. Один з них уже пенсійного віку, він ще хоче попрацювати на сучасному стадіоні, а один молодий спеціаліст, він уже хоче працювати. У червні 2019 року, як припинилися роботи, так і нічого не відбувається наразі. Поруч ще одна пам'ятка будівельному буму в ОТГ. У нас тут була невеличка площадка для міні-футболу. Ворота, потім трішки в нас тут було такого обладнання для дітей, для розминочок. Все, бачите, прибрали, вирівняли і підготували площадку для волейбольно-баскетбольної площадки, яка теж наразі не зроблена. Тут планували проводити спортивні заняття не лише на уроках, а й позашкільний час. Ці купи сміття будівельники вигребли зі старого шкільного стадіону і кинули поруч. Не вивезли жодного кубометру. На даху за рік до реконструкції встановили сонячні панелі. Перед початком ремонту їх відключили й досі не під'єднали до енергомережі, бо ремонт не завершений. Чи працюватиме дорогезна сонячна міні-електростанція після дворічного простою – невідомо. Тим часом обласні чиновники запевняють – про школу не забули. Свято-Васильівська школа у нас в планах. На сьогоднішній день проводиться коректировка проєкту в сторону уменьшення. Ми бачимо, де там можна уменьшиться. В ближайшее время, буквально неделя-две, проект выходит из экспертизы, будут проведены торги, определен победитель и, естественно, будем строить. Але насправді проєкт потрібно не згортати, а розширяти. У школи – власна стара котельня, яку чомусь попередники з Дніпропетровської облдержадміністрації в план реконструкції не включили. Хоча два старі котли працюють на чесному слові, а будівля тріщить по швах. Любов Бурлакова, Олександр Клімов. Новини на Д1.